Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, сьогодні середа, 15 липня, на нашому студійному 12.16. Перед мікрофоном Галина Івашова, за операторським пультом Любов Таран. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Нас можна слухати на 92 FM в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайськ. Переглянути запис нашої програми можна на нашому офіційному сайті UA-Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Ми працюємо наживо, телефон студії 76-92-40, код Миколаїв 0512. Отже, приєднуватися до нашої розмови. І з цієї суботи в рамках реалізації угоди між Миколаївською міською радою та Світовим банком починається заняття із ізотерапії. Це такий напрямок арт-терапії. Про це йдеться на сторінці у Фейсбук Асоціації учасників та інвалідів АТО. Отже, у програмі «Радіо День» з'ясуємо, які методи ізотерапії, які проблеми вирішує, як відбувається заняття та які ще проекти діють в Асоціації інвалідів і учасників АТО. Отже, представляю гостей нашої студії, голова асоціації Ілля Шпилянський. Пане Ілля, вітаю дня. Вас, доброго дня. Та пані Оксана Тешнер, координаторка проєкту ізотерапії. Пані Оксана, вітаю вас, доброго дня. І також протягом програми буде коментар Руслани Мирнюк, мама загиблих учасника АТО. Отже, Ілля, Оксана, вітаю вас в студії Українського радіо Миколаїв. І на початку, думаю, що ми розповімо слухачам про цю угоду, пане Ілля, да? Коли вона була укладена, що являє собою і що в ній прописано для учасників АТО. Я хочу сказати, що, по-перше, я трошки невірно вас проінформував. Це угода між Миколаївською міською радою та Міністерством реінтеграції України, які діють в рамках реалізації проєкту Світового банку по відновленню території після війни. Тобто це угода на реалізацію проєктів на кошти Світового банку, якщо так точніше. Ну, це такі деталі юридичні. В 2016 році Міністерство тоді ще тимчасово окупованих територій проводили конкурс на реалізацію проєктів по реінтеграції внутрішньопереміщених осіб, ветеранів війни. І в тому числі ми розробили проєкт, який був поданий спільно із Департаментом економічного розвитку Миколаївської міської ради. Цей проєкт, на нашу радість, був підтриманий. За цим проєктом дуже велика кількість активностей і напрямків діяльності, зокрема створення в Миколаєві міського центру підтримки внутрішньопереміщених осіб та ветеранів АТО. Один із таких напрямків – це проведення певних активностей для цільових аудиторій, щоб там, ну, якось соціалізовувати і робити людям хорошо. І в рамках цього є і робота з психологом, в нашому випадку це Андрій Казінчук, відомий на всю Україну психолог по напрямку роботи посттравматичних лікування і допомоги в посттравматичних розладах. І туди у нас ходять також ізотерапія, флоротерапія і каністо, да? Правильно? Пані Оксана, як? В общем, це з собачками. Так, да, да, це пов'язано із зоотерапією. Так. Спілкування з тваринами. Ми працюємо для того, щоб допомагати членам родин ветеранів, членам родин загиблих, самим ветеранам війни і внутрішньопереміщеним особам. Ну, звісно, найбільшою проблемою в нашій діяльності завжди є, що люди хочуть отримати тільки гроші, а приймати участь в активностях, знайти людей важко. Що мати на увазі, Ілля? От, ну, от такі от дивні такі відбуваються метаморфози з людьми, які кажуть, дуже часто кажуть, що нам нічого для нас не робиться і так далі, а коли ви проводите активності, то активність людей, які хочуть долучити, не дуже низька. Але в нашому випадку, завдяки тому, що пані Оксана проводить от саме арт-терапію, ізотерапію,
настільки крутяцька, настільки цікава, з класною музикою, з класною обстановкою. У нас ніколи не було проблем, щоб люди відвідували. І, ну, я думаю, що пані Оксана розкаже про трошки це більше. Трошки пізніше нам пані Оксана розповість. А оці проєкти, що ви назвали, да? Це спілкування з тваринами, да? Так, там, так, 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 так. Це вже було раніше, да, в рамках? Ні, ні, це буде зараз теж запускатись, просто зараз. Літо, угу. Да. А ми зараз будемо звертатись буквально от в ці дні до Миколаївського зоопарку, щоб залучати до цього проєкту. І ну, вже на сьогоднішній день психолог вже сьогодні працює, надає індивідуальні консультації, групові лекції. Ну, власне, це робота, яка не, мабуть, не переривалась в рамках роботи нашої асоціації учасників та інвалідів АТО. Всі останні, ну, це вже майже 5 років після того, як ми, власне, нашу організацію заснували, після повернення із АТО. Це я, Олег Кравець і Олександр Терещенко. І з різними там перервами, там, 2-3 місяці, але ми постійно запускали різні проекти, і є от певна кількість людей, які значно покращили свій стан, або там, ну, взагалі його, у яких там частково або повністю подоланий посттравматичний розлад, які одружились там, або там, які вийшли заміж, у яких налагодилась ситуація, які відкрили власну справу, отримали нову професію. Це реально круто. Але це дуже складно, тому що середньостатистичний український громадянин вважає, що він самодостатній, психологічно стійкий, а все, що у нього в його житті відбувається погано, то в цьому винен президент і Верховна Рада. От. Ну, от хочу відкрити секрет нашим багатьом слухачам, що це... У нас дуже стидним є обращення к психологу, тому що вважає, у нас немає розлічі між психологом, психотерапевтом і психіатром, тому людям дуже складно осознати, що, в принципі, обращення к психологу то ж саме, що, в общем, та ж сама гігієна ментальна, що, грубо говоря, почистити зуби. И что, в принципе, если у тебя есть проблемы, тебе нужно как бы начать с психолога, а если психолог уже не справляется, тогда тебя отправляют к психотерапевту. Досі соромляться, так звертатися до психологів. Так, так. Та проблема до сих пор существует. Є дуже класний вираз, що психологи нам потрібні для того, щоб вижити поряд з тими, з якому плаче психіатрія. От. Тому дуже я скажу, що, ну, в мене немає такої статистики, а я впевнений, що це працює, що якщо брати по соціальним прошаркам, то чим люди успішніші, чим частіше вони звертаються до психолога. То тим треба їм звертатися до психолога. Це взаємопроцес, ну, як сказати, не те, щоб треба звертатись, просто людина, яка звертається до психолога, вона стає сильнішою, і вона розуміє, що йому це допомагає, що для нього це там, я не знаю, так само, як ходити в тренажерну залу. Ну, у нас немножко другой, согласись, случай, потому что у нас все-таки ветераны и там члены семей погибших, это определенная социальная страта, у которых, да, у них либо первичная, либо вторичная просто боевая травма, скажем так. И поэтому... Ну и внутрішньо переміщені особи. Конечно, також, бо є люди, які приїхали з будинків, які згоріли, які там під обстрілами, які люди приїхали, спасаючись від арештів і катувань там, і так далі. Тобто є самі різні долі, і це теж люди, які пережили посттравматичні. Трохи інший, ніж на фронті, але дуже схожий посттравматичний розлад. Тому практично з самого початку наша організація, хоча вона є, безумовно, ветеранська організація, але регулярно реалізовує проекти направлені, в тому числі, на внутрішньо переміщених осіб. Отже, програма наша триває. Зараз докладніше про ізотерапію поговоримо. Пані Оксано, прошу вам, скажіть, будь ласка, що це за терапія, які показання для проведення, які проблеми вона вирішує? Ну, мы уже как бы затронули, да, затронули, что в основном это проявы ПТСР, это посттравматичного синдрома. Да, посттравматичный синдром. В принципе, мы можем говорить о том, что все члены семьи участника АТО, они так или иначе, они травмированы. То есть вот эта вторичная травматизация, она тоже происходит. И это и является, собственно говоря, поводом обратиться к психологу, а психолог уже в качестве, может быть, в качестве, скажем так, излечения, проявления вот того, что человек не может иной раз высказать вслух.
То есть иногда человек просто вытесняет на, то есть на маргинесы то, что с ним произошло, он либо не может, либо не хочет говорить об этом вслух. И вот арт-терапия – это один из методов, когда из подсознания просто достается вот то, что человек не проговаривает вслух, и он на холст, на бумагу, лепка, там, все что угодно, он таким образом невербально он проговаривает это и освобождает тем самым вот эту вот свою, снимает эту тяжесть, которая у него есть. А далее уже как бы вот шаг за шагом арт-терапия, она помогает человеку просто социализироваться, реинтегрироваться в общество, снять проблемы, ну, скажем так, в семье. Это тоже способ решения проблем. То есть, в принципе, идея арт-терапии – это формирование вот субъективного такого простора человека после войны. То есть, это возможность его реинтегрировать. Ну и потом мы сейчас, вот мы не говорим, как бы, но эта тема, она уже потихонечку уходит у нас куда-то так на бэкграунд, но тем не менее, во время вот сейчас ковида, во время карантина, эти темы снова вот возрастают, потому что в семьях атошников, домашнее насилие, суициды. То есть, опять же, это способ привести человека немножко в норму. Заземлить, я зараз скажу. Да. Это способ заземления. Заземление – это означает, что человек, чтобы он не переживал вот эти флешбеки, это вот то, что как бы человек переживает снова войну, он видит эти флешбеки, это вот эти вот переживания. Вертается бой, в ті події, бой, да, вот эти все. А тут вот он как бы заземляется, он понимает, что он уже дома, в безопасном пространстве. Пані Оксана, стільки розумно, я думав, що я просто прихожу, малюю, точніше не малюю, а щось перемальовую, а ти так розповіла, я дійсно... А ти, оказується, займався за тим, так? Так. Але, ну от, тут ми багато, звісно, посміхаємось, але є і сум. Я хочу згадати нашого побратима Сережу Коробова, який активно займався, в тому числі і з іншими побратимами працював, і в тому числі він багато і малював, і Сережа був активним членом, людина, дуже обдарований, був активним членом нашої організації. І, на жаль, якраз рівно 2 роки тому, да? В серпні буде 2 роки. От, рівно 2 роки тому Сергій наклав на себе руки, і ми в цій реальності живемо. Тобто навіть та людина, який дуже багато займався психологією, що це, і, скажімо, ми не могли цього передбачити, що люди, от наші слухачі, якщо вони знають, що у них є там знайомі, ветерани або внутрішньопереміщені особи, що люди щось з собі носять. Ну, це не складно прийти там просто побути, і тебе там пригостять каву, побути в колі близьких для тебе людей. І ну, звичай те, що я роблю, я приходжу, я, наприклад, перемальовую. Ну, наприклад, я, да. Ви перемальовуєте? Так, я, наприклад, перемальовую. Ну, у нас немає такого завдання намалювати шедевр. Взагалі, як відбувається заняття з езотерапії? Як ви проводите? Як вони побудовані? Вони побудовані, зазвичай, я є модератором цього процесу. Зазвичай ми запрошуємо професійного психолога. Іноді люди просять, давайте там в вузькому колі прийдемо і просто помалюємо. Це зазвичай є і заняття з професійними психологами, і такі заняття, коли люди хочуть більше поспілкуватися, навіть не малювати, а поспілкуватися. І вони малюють, випивають кашку, філіжанку кави і спілкуються. Тобто в нас є на вибір, ти можеш малювати свою картину, ти можеш перемальовувати, це вже на вибір того, хто приймає участь в арт-терапії. І зазвичай ми не кажемо, ти там перспектива, горизонт завален, ми такого не кажемо. Тобто людина може і хоче малювати, вона це робить так, як вона це вміє. Як вона це вміє. Якщо вже ми бачимо, що щось там на картинах, ну, зовсім не те, психолог зазвичай дуже в коректній формі це там відмічає, і ми вже бачимо, що людині потрібна там більша допомога. Ілля, що ви перемальовувала? Які це були? Дивовижні ангели. Я дуже люблю твори і творчість Марії Примаченко.
Тому, так як Марія Примасенко намалювала стільки, що мені потрібно, мабуть, прожити 300 років, щоб перемалювати хоча б частину її картин, то у мене завжди є робота. Я хочу зазначити, що наш побратим, нині заступник міністра у справах ветеранів Олександр Терещенко, яким ми, власне, створювали нашу організацію, який втратив дві руки, дуже класно малює. Так, це дивовижно, але це дивовижно. Так, він малює. Не маючи рук, Олександр малює, і я хочу знову-таки зазначити нашим слухачам, що абсолютно не потрібно цього боятись. Я хочу сказати, що, можливо, у нас є тут багато слухачів, які не є ні учасниками АТО, ні членами родин, ні внутрішньопереміщеними особами. Ви можете малювати просто вдома, ви можете малювати на природі. Це настільки круто, це настільки вивільняє якісь внутрішні резерви і якісь внутрішні зусилля. Тому ми будемо далі це продовжувати, ми будемо цей напрямок обов'язково розвивати і залучати все більше і більше. Людей, так? Я хотів, що... Ілля, зараз буде коментар, і ми продовжимо з вами це спілкування. От, що про такі заняття каже пані Руслана Маринюк, людина, яка втратила сина на війні. Прошу взяти наушники, послухати пані Оксану Тримасу. Я буду, як мама, брати з другими мамами участь, тому що нам це дуже потрібно. Трошки розрядка, трошки переключка від наших, як кажуть, життєвих ситуацій, щоб трошки дивитися краще на життя. І нам для цього треба, кожен висловлює свою думку. Хто дивиться на позитив, природу рисує, воно треба людям, родинам, такі арт-проекти треба. Тут теж були проекти по арт-терапії, ми збиралися на Фалеївській 3, і теж родини малювали малюнки, того, що було на душі. Хто малював поля, де були їхні діти, хто малював подсолнухи, хто малював море, хто малював небо гарне, блакитне і вдалі яскраве сонечко. Ну, от хто що бачив на своїй душі, той малювали. Приходили родини, дружини, і Таня Сокурєнко, і дружина Кравченко. Ну, у нас багато таких родин ходило на ці арт-терапії, їм дуже нравилось. Ну, я люблю дуже яскраві кольори. Ну, на даний момент я малювала голубе небо і червону квітку. Так як в натурі я не художник, але я ж сідала, переключалася, у мене якась картинка, навіть ту, яку я не планувала, вона просто мене рука вела по холсті і я малювала. Даже сама собі, коли намалювала малюнок, думаю, звідки в мене це взялося і хто мене цим надоунув. Були тоді вчителі у нас, Оксана, і вона сказала, каже, якщо хто що бачить, хто що чувствує, відчуває на душі, будь ласка, малюйте. І в нас кожна родина сама собі тихенько сіла і намалювала. То малюнки такі були дуже гарні, їх виставляли на виставку, їх і фотографували, і вони там по кабінетах є. Отже, це був коментар Руслани Маринюк, мами, яка втратила сина на російсько-українській війні. Отак поділилися своїми враженнями, каже, що Оксана сказала, малюйте все, що у вас на душі, все виносите на папір. Ми намагаємося не формалізувати щоб менше формальності в цьому. Не потрібно цього. Людям дуже не вистачає просто людського, звичайного спілкування. І цей повод зібратися, арт-терапія, це іноді просто повод зібратися. А далі спілкуватися, да? Пообщатися, проговорити ці проблеми. Так що, да, це дуже... Ілля, тут сказала Руслана про те, що на Фалеївській 3 збиралися. Де цього разу будуть заняття і котрій? Значить, в даному ми будемо проводити в кав'ярні «Ветерана Пойнт». Це будинок побуту «Ромашка» біля обласного палацу культури. Це ветеранський кав'ярня, яку відкрив наш побратим Олексій Губський, і нам дуже важливо його підтримувати людьми, а він підтримує нас приміщенням. Ну, там така обстановка, там трохи більше, ніж наш офіс на Фалеївській 3, і тому ми будемо проводити там. Крім того, наш проєкт одночасно буде зараз розпочинатись за підтримки вже Миколаївської обласної ради в Миколаївському шпиталі ветеранів. І нам дуже важливо зараз, коли Миколаївський шпиталь ветеранів у зв'язку із цілою купою різних негативних ситуацій зупинився в край скрутному становищі. Ми зараз знаходимося там, просто шукаємо джерела підтримки цього шпиталю, і ми вважаємо, що цим ми теж будемо прикути увагу. Я хочу зазначити, що зараз пані Руслана знаходиться на
відпочинку в місті Очаків, за літнім відпочинком учасників АТО, і, точніше, учасників бойових дій. Зараз тільки на одній базі знаходиться 200 осіб. І там наша організація проводить також величезну кількість активності, в тому числі щоденну майстер-класи і арт-терапію для дітей і дорослих. І це дуже круто, тому що, ну, розумієте, на морі є трохи часу після обіду, і люди вже накупались, і у них є час, вони приїхали розслабитись, так. І ми можемо, от ті, кого зазвичай неможливо з будинку витягнути, ну, в силу того, що побут затягує, то там на морі, завдяки підтримці обласної Миколаївської міської ради, людей годують, люди не прибирають, люди відпочивають, у них є можливість трохи до прекрасного долучитись. Відпочити, звичайно, так. Долучитися до арт-терапії також. Так. Вже проводилися раніше, да, такі проєкти були? Звичайно. Там у нас дівчата, у нас там молоді зараз дівчата, моя донька, я пишаюся, моя донька займається, якій 15 років, вона вчиться на прикладному напрямок прикладне мистецтво в нашому коледжі мистецтв, а коледжі культури і мистецтв. І ще одна дівчина, внутрішньопереміщена особа, і вони вдвох організовувати, це дуже круто, тому що там молоді дівчата, вони намагаються реалізовуватись у соціальних волонтерських проєктах, це круто. Це перша її участь у такому проєкті? Так, так, так. Що донька розповідає, чим ділиться з вами? Я думаю так, що я намагаюся зараз її якби не сильно застигматизовувати зайвими питаннями, але я дивлюсь по фотографіям, я бачу, яка кількість дітей приходить, і я розумію, що це має попит, і це дуже велика кількість подяки, різних висловлювань щирої вдячності від батьків. Ну, я думаю, що це ефективно. Від всіх учасників цього проєкту. Так, так, так. Пані Оксано, тут Руслана казала про те, що малювала раніше одні образи, тепер не мак, янголи, небо, да? От ви казали, що дивитись, що з людиною щось відбувається, це дивитись по тому, які фарби використовує, як лінії йдуть, це бачать зазвичай ті психологи, які долучені до проєкту. Вони вже помічають, що людині, виявляють, що людині там треба більша допомога. Ілля, тут ми з вами говорили про проєкти, які діяли, які діють зараз, да? Якось карантин вплинув на вашу роботу, якийсь проєкт довелось відмовитися, можливо, від якихось проєктів, і чи зараз вони відновлюються? Відтермінували. А чому ви так? Все, ну, тому що дуже сильно вдарив і фінансово, і організаційно, і, знаєте, навіть по активностям людей, то тут люди, вони вдома засиділись, і здавалося б, закінчився, діди змінився, послабився. Адаптивний карантин, скажімо так. І здавалося б, люди мусили там вийти, ми зараз почнемо, а нічого подібного. Тобто ми 5 років розтурхували людей, щоб вони чимось займалися. Щось придумували, якісь проєкти впроваджували. А потім раз півроку, і це все впало, фактично. З березня фактично, середини, літній відпочинок. Це вже 4 місяці це було. Ну, зараз все відновлюється, ми намагаємось, і такий дуже ще проєкт, яким я пишаюся, який ми зараз реалізуємо, це совмісно з волонтерською групою, волонтерський опорний пункт «Душа Півдня», який ми реалізуємо на острові Джерелгач. Херсонської області, напроти Скадовська, абсолютно повністю безкоштовний табір для учасників АТО, членів їх родини, волонтерів, які не фінансуються жодним бюджетним або спонсорським коштом. Це ми всі разом скидаємось, оця волонтерська група, і своїми коштами запустили цей табір. Там є туалет, душ, там є кухня, там проводяться активності. Це настільки круто, люди їдуть з усієї України, і за один тиждень ми зібрали заявок до кінця серпня, і у нас вже немає ні наметів, нічого, але ми все одно людей запрошуємо, вони зі своїми наметами. Ну, це привело до величезної перевантаження цього табору. І я хочу анонсувати, що вчора я зустрічався із керівництвом Національного парку Белобережжя Святослава,
І ми плануємо на наступний рік, окрім Джерелгача, запустити табір і на Кінбурзькій косі. Такий для всієї України, повністю безкоштовний. Всеукраїнський проєкт. Всеукраїнський проєкт, да, який ми пропонуємо для дуже великий попит. Взагалі туризм наближений, да, отакий зелений, як це називається, або там дикий туризм, він взагалі... Екотуризм. Да, екотуризм, він взагалі розвивається. А тут такий він, тобто з одного боку є якісь мінімальні зручності, тобто людині не потрібно мати все обладнання для кемпінгу, а з іншого боку, ну ти встаєш ти одразу на морі, ти прикидаєшся зранку, ти вже на березі моря і це дуже класно. І те, що на, коли на дикому відпочинку, скажімо, такі програми, як «Рівне Рівному», вони відбуваються навіть без психолога, без координатора, само по собі. Тобто люди сідають, починають поговорюватися. Сідають і спілкуються між собою. Да, «Рівне Рівному» – це… Оксана, є ще трошечки часу у нас. Я дякую, що ви сьогодні були в нашій студії. Вам успіхів. Приходьте ще до нашого студії. Думаю, що проєктів багато, планів багато. Хай будуть вони реалізовані успішно. Дякую. Дякуємо вам. І вам, вашій роботі, натхнення і нам всім перемоги. Перемога обов'язково. Це була програма «Радіо День». До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».